Новела Любові Пономаренко Гер Переможений. Темою твору є зображення гуманного ставлення до полонених німців, які відбували зруйноване місто, відбудовували зруйноване місто і, звичайно, взаємостосунки головного героя твору Фрідріха із дітьми. Ідея твору засудження війни, жорстокості та уславлення чуйності. Доброти, гуманності. Основна думка. Ненависть, зневажливе ставлення до полонених німців змінюється на доброту, чуйність співпереживання. Бо простий німець виявився просто заручником фашизму. За жанром це новела. Що ж таке новела? Новела це невеликий розповідний твір. Схоже на оповідання, але це твір про якусь одну незвичайну подію, що впливає на життя героя дуже сильно і відтак має ця історія, як правило, несподіваний фінал. Кажуть, що такі твори досить пронизані психологізмом. Тобто, автор дуже уважно, дуже ретельно відстежує. Порухи душі головних героїв описує не так зовнішні якісь прояви чи вчинки цього героя, як його внутрішній стан, це характерна відмінність від оповідання, де важливе завдання оповідача просто розповісти про все, що він бачить. Тут же описує автор те, що не бачить, що відчуває герой. Отже, новела, як і звичайний епічний твір. Починається з експозиції. В експозиції йдеться про те, як полонені німці зводять будинки у зруйнованому місті. Зав'язка. Ставлення Фрідріха до українських дітей та українських вдів. Кульмінація це хвороба, а потім і самогубство Фрідріха. Розв'язка. Знайдена в стіні квартири фотокартка з двома дівчатками. Це є згадка про полоненого німця. Символи у творі. Це глинки. Вони символізують любов німців до організованої чіткої праці. Як ви пам'ятаєте, навіть згодом, після 50 років, що минули, жодна цеглинка в будинку не тріснула і підлога. Не протрухла, бо німці завжди виконують свою роботу дуже відповідально. Образ нагідок. Звичайно, це символ любові до прекрасного, зокрема у Фрідріха. Грядка Фрідріха це була його зачіпка за життя. Квітка, що розцвіла взимку на його клумбі, це був символ незнищенності людини. І хрест, це, звичайно, Відомий в культурі символ смерті. Назва твору гер переможений. Автор зумисне не подає перекладу деяких незрозумілих для нас слів, але все-таки ми вже маємо певний життєвий досвід і знаємо, що гер з німецької мови означає пан. Отже, пан переможений. Про кого йдеться? Так, Фрідріх прийшов на нашу землю як ворог, але ми вже потім дізнаємося, що не з власної волі. Він виконував е, волю свого фюрера, який керує їхньою країною. Але тепер, коли він був переможений і полонений, він набрав подоби звичайної людини, яку вже не можна було ненавидіти. Твір маленький за обсягом, але в ньому порушується багато важливих і актуальних навіть на сьогодні проблем: серед них війна і мир, проблема патріотизму. проблема Милосердя і ненависті, а також проблема любові до людей як в Біблії до ближнього. Також проблема прощення і одвічна проблема, обіграна всіма видами мистецтва постійна і вічна проблема добра і зла. План до твору перше. Полонені німці зводять житловий квартал. Друге Грядка Фрідріха. Третє мешканці простили полонених. Четверте нищення маленької державки. П'яте. Прикраси зі шматочків цегли. Шосте. Самогубство Фрідріха. Сьоме Квітка взимку. І Восьме через півстоліття. Твори любові Пономаренко дуже приємно читати. Тому що мова її творів надзвичайна. Кажуть, що вона, як новеліст, просто людинознавець, так вміє точно відтворити порохи душі персонажів, розкрити душу героїв. Вона може це зробити і за допомогою використання монологів. Ми вже зустрічалися в інших твор творах із цим е засобом. Розкриття характеристики персонажів. Отже, монологи це коли персонажі нібито самі ну, не говорять самі до себе, але ми бачимо їхні роздуми, які автор широко подає на сторінках твору. Герой ніби сповідується перед читачем, і тому нам зрозуміло, чому він так чи інакше поводиться далі. Велику роль у цьому творі відіграють також і художні деталі та образи символи.